скажіть, будь ласка, за результатами тих зустрічей, які ви провели, який є пріоритетний перелік кроків України щодо Північного потоку-2, тобто на що Україна сподівається розраховувати в першу чергу, план Б, там С і так далі, якщо вони. Пріоритетний план наш полягає в тому, щоб все ж таки разом з адміністрацією США, з виконавчою гілкою влади, зупинити Північний потік-2. Для цього є позитивні тенденції. Ми, наприклад, чули голову Держдепу, пана Блінкена, його виступ перед комітетом з міжнародних питань в Конгресі, де він прямо сказав, що адміністрація буде розглядати питання зняття, відповідно, тих обмежень на накладання санкцій. Тобто, що адміністрація розглядає питання все ж таки дієвих санкцій проти Північного потоку АГ. Це компанія, яка оператором, які можуть зупинити відповідно будівництво Північного потоку-2. А також вони розглядають питання накладення так званих сертифікаційних санкцій, тобто санкції, які унеможливлять сертифікацію Північного потоку-2 з боку відповідних компаній, які надають послуги сертифікації. Тобто це питання залишається відкритим, і адміністрація США може зупинити Північний потік-2 зараз. Це пріоритетне наше завдання – переконати адміністрацію США зробити це зараз. Також паралельно ми розмовляємо з Конгресом США, і конгресмени США з одного боку також переконують адміністрацію США, щоб адміністрація США все ж таки виконала рішення Конгресу і застосувала ці дієві санкції проти Північного потоку-2. Також Конгрес США розглядає вже такий резервний варіант, план Б, з точки зору того, що якщо адміністрація не буде накладати оці дієві санкції, тоді Конгрес прийме додаткове законодавство, яке все ж таки змусить адміністрацію накладати такі санкції або унеможливить, скажімо так, не накладання цих санкцій з боку адміністрації США. Також ми зустрічалися із аналітичними центрами, із чиновниками адміністрації США, з Держдепу, з Департаменту енергетики, з Департаменту комерції. Ну, департамент це в них як Міністерство фактично енергетики, Міністерство комерції. І ми говорили на різні теми. І інвестиції в Україну, і розвиток нашого такого ділового співробітництва з американською стороною. Тому що всі ці речі, вони позитивно впливають і на нашу задачу зупинити Північний потік-2. Тому що ми показуємо, що Україна – це прогнозований, відкритий партнер, який хоче плідно співпрацювати з Сполученими Штатами в інтересах України, українського народу, а також в інтересах Сполучених Штатів. Чи відомо вам про те, які результати були досягнуті за перемовинами німецьких урядових експертів з експертами адміністрації? Тому що буде зустріч президента Байдена і канцлера ФРН Ангели Меркель. Про що вони вже домовилися? Тому що повідомлялося про те, що можливі розглядаються компенсації Україні за втрату прибутків від транзиту, якщо газовий гір буде запущено. Наскільки нам відомо, ні про що вони не домовилися, якраз це одна з наших було задач – показати всім, що, по-перше, ну, в принципі, неправильно домовлятися за нашою спиною, а по-друге, немає ніяких легких варіантів, як можна, умовно кажучи, там, зрадити інтереси України і при цьому зробити вигляд, що все для всіх виглядає добре. А ось ми показали, що це все не так, і тому теж така роз'яснювальна робота була важливою, щоб показати, що дивіться, ну, по-перше, це робити неправильно, а по-друге, якщо хтось вважає, що це буде легко зробити, ні, ми не дамо це легко зробити. По зустрічах в Конгресі, наскільки ми знаємо, що, зокрема, Республіканська партія ініціювала законопроект стосовно введення санкцій проти компанії-оператора, які сигнали конкретно ви почули про готовність реалізації прийняття цього законопроекту в Конгресі? І ще одне запитання, на вашу думку, чи достатньо буде санкцій проти компанії-оператора для того, щоб зупинити будівництво проекту? Ну, мені не хотілося б коментувати питання внутрішньої політики, особливо враховуючи, що дійсно від республіканців наразі
є дуже чітка позиція щодо того, що необхідно якомога швидше зупинити Північний потік-2. І завдання наше, скоріше, зробити так, щоб була єдність серед демократичного крила в Сполучених Штатах, яке, ну, має більшість, по-перше, Конгресу, а по-друге, яка безпосередньо впливає на адміністрацію. Але ми бачимо, як я вже зазначив, позитивні тенденції, коли демократи і публічно, і не публічно кажуть адміністрації, що потрібно застосовувати ці санкції і якраз в інтересах національної безпеки США зупинити цей проект. Стосовно вашого другого питання, тут я би сказав би, щоб прямо відповісти на ваше питання, тут потрібно в деталях розбиратися, але важливо також розуміти, що це буде дуже правильний сигнал для всіх європейських компаній, що Америка не зупиниться перед тим, щоб накласти санкції на європейські компанії. Тобто тут питання не лише в тому, що конкретно Nord Stream AG підпаде під санкціями. Це буде найкращий приклад того, що не буде ніяких виключень для компаній з ЄС. Бо зараз тривають спекуляції на те, що насправді Америка не буде санкції накладати на європейські компанії. Європейським компаніям нічого боятися. Ось санкції проти Північного потоку АГ якраз буде найкращим прикладом того, що ні, Америка якраз піде до останнього для того, щоб зупинити цей потік. І якщо це буде зроблено, то наше переконання в тому, що найбільші європейські компанії не будуть мати нічого спільного з цим проектом, і тому він зупиниться. Вчора під час конференції US-Ukraine Business Council ви сказали, що Північний потік становить не лише загрозу в енергетичній, але і у військовій сфері. Чи могли би ви деталізувати, чому у військовій сфері? Ми пояснюємо, що це не економічний проект, це не ринковий проект. Це проект, який якраз задає шкоду національній безпеці України, національній безпеці Європи і національній безпеці навіть Сполучених Штатів, як глобального лідера з точки зору глобальної безпеки. Чому це так? Тому що якщо не буде потоку газу через Україну в Європу, це збільшує вірогідність повномасштабної військової агресії з боку Росії. І це зробить, відповідно, потенційний військовий конфлікт в Україні нашим, ну, не таким важливим, скажімо так, для Європи. Тобто це дозволить принаймні деяким європейським політикам абстрагуватися від такого потенційного дуже загрозливого військового конфлікту, тому що це не буде безпосередньо торкатися європейських споживачів, які, наприклад, зараз отримують газ, який йде через Україну. Тому ми кажемо, що є такий аспект, але є інший аспект, дуже важливий з точки зору, до речі, теж національної безпеки. Це покаже, що такі агресори, як Путін і його режим, можуть фактично перемагати Захід, що вони можуть досягати свого через, відповідно, різні механізми на Заході. І це підірве позиції тих, хто самовіддано бореться проти таких агресивних режимів, як Путін, в Україні, в Східній Європі. І це теж створить велику загрозу для глобальної безпеки вже в найближчий час. Тому це ми не можемо цього допустити, щоб такі потоки, такі проекти, як Північний потік-2, ставали символом перемоги путінського режиму. За вашою оцінкою, наскільки успішно вам вдалося переконати американську виконавчу і законодавчу гілки влади в тому, що необхідно зупинити Північний потік? Ми бачимо позитивні тенденції. Я би не сказав, що ми вже переконали і повністю змінилася позиція американської адміністрації. Ми, до речі, розуміємо прагнення американської адміністрації мати кращі стосунки з Німеччиною, як важливим партнером по НАТО, наприклад. Але при цьому ми переконуємо, що це партнерство, якраз глобальне партнерство в НАТО, наприклад, в межах НАТО, воно має дуже чітко включати протидію якраз таким геополітичним проектам, як Північний потік-2, а не навпаки. За 10-бальною, чи не знаю, якою завгодною шкалою, як ви зараз оцінюєте шанси України на те, що цей проект, якщо він навіть буде добудований, не буде запущений? Ну, ми заангажовані, тому що ми будемо боротися до останнього, розумієте? Тому такий лицарський принцип, ми маємо робити все, що ми можемо зробити для цього. Тому що це питання національної безпеки України, Європи, я би сказав, всього світу. Тобто питання, чи ви боретеся вже за останній шанс, чи це ще, ну, можливе, да? Ми боремося за можливе чи за неможливе? Це ми коли почали боротися ще в 15-16 роках,
нам теж казали, що це вирішене вже питання і нічого зробити не можна. Ми, по-перше, домоглися того, що цей проєкт досі ще не є побудований. Ми домоглися того, що весь світ бачить, що зусилля України протидіяти таким проектам путінським, як «Північний потік-2», можуть бути успішними. Ми в процесі цього домоглися, ми перемогли «Газпром» в Стокгольмському арбітражі, ми домоглися, щоб вони заплатили нам 5 мільярдів доларів, 2 мільярди доларів у вигляді газу, 3 мільярди доларів грошима. Ми домоглися укладення нового транзитного контракту з гарантіями транзиту через Україну. Ми доводимо, що ми можемо перемагати. Тому для нас важливо зараз не покладати своїх зусиль і продовжувати доводити всьому світові, що Україна може перемагати.